З двома дітьми все стало складніше. Прошу. Потрібна няня. Мене звати Луїза. Перепрошую, здається, хтось щойно прокинувся. О, у вас чудовий слух. Так. Вже йду. Міріам, можете спокійно йти. Бувайте, любі. За вашу дивовижну родину. Вона просто диво. Так любить дітей. Луїзо! Ви приходите все раніше. Луїзо! Так, я мало сплю. Міло! Міло! Моя маленька, ніколи не відходь так далеко, ясно? Хочеш, щоб тебе вкрав? Знаєш, що він зробить? Забере тебе. Триматиме у себе. Ти кричатимеш, але ніхто не почує. Мене хвилює Міла. Вона постійно зняна. Час її відпустити. Я не збираюся дбати про інших. Тільки діти. А коли їх вже не буде поряд? Вони завжди поряд. Вони довіряють. Вони знають.